В ефірі телеканалу «Київ» ведучий Василь Климчук. Добрий вечір, пані і панове. Доброго здоров'я, друзі. Настала черга недільної нашої зустрічі, що в свою чергу означає, ще один тиждень стає історією. Сьогодні прощена неділя. Друзі і рідні вибачають одне одного. А як же ж із ворогами? Їх Бог вибачить. Або, як говорив один відомий український доброволець, наше завдання – організувати їх якомога швидшу зустріч. Я не сумніваюся, що ті з вас, хто є по той бік телевізійного екрану, були впродовж 7 днів уважними і розсудливими споживачами медійного доробку інформаційної служби телеканалу «Київ». Кожна доба приносила напругу і полегшення, розчарування і новий захват. Давайте більш прискіпливо подивимося на слід, що його залишає життя для Києва. Але разом з тим, готуючись до нових його поворотів вже з понеділка. Але сьогодні ввечері «Київ тижневик». Мене звуть Василь Климчук, і сьогодні про таке. Сьогодні рік і 2 дні, і я досі не можу сказати фразу «все закінчилось». І навіть не беруся прогнозувати, коли це зможу зробити. Бо сьогодні констатувати можна лише одне. Хеппі бьозди, дія карантин. За цей рік ми пережили кілька різних карантинів. Повний, адаптивний, карантин вихідного дня. 2020 змінив кожного з нас. Пригадаємо, якими ми були і якими ми стали. Мінімум фото, дописів про своє життя немає. І на зображенні абстрактна картинка. Так виглядають типові боти. Втім, зараз з'явилися несправжні акаунти справжніх людей. Політики і великі компанії – найбільші замовники послуг ботоферм. Для чого це їм і як розпізнати фейкові акаунти і коментарі у мережі? Податок на додану вартість в Україні на аграрну продукцію 20%. У відповідності до директиви Євросоюзу, вся Європа встановлює податок на додану вартість на аграрну продукцію від 5 до 7%. Дожилися. У Євросоюзі українських харчів вже дешевше, ніж у нас. Цінники в київських продуктових маркетах щоразу шокують. Чи є межа? Де вона? Якщо мета вашого посту – скинути кілька кілограмів, ми вас розчаруємо. Відмова від їжі дійсно може допомогти схуднути. Але в більшості випадків після посту вага швидко повертається. Великий піст. Чи правда, що основна його вимога – суворі обмеження у скоромній їжі? Як правильно постувати і, головне, для чого? Друзі, розпочну з найголовнішого – здоров'я. Здавалося б, що на початку 20-х років 21-го століття вже ніщо не може нас здивувати людство. Відстані – не відстані. Континенти – це години, а не місяці. Працювати на ОАА, щоб бути в штаті чи на фрілансі в Києві, отримуючи зарплату з Лос-Анджелесу. Ну, звична історія. Але настав момент, коли закрилось все. Спочатку на тиждень, потім на місяць. І я зараз теж не впевнений, що кордони відкриють до кінця цього року. Рік тому це виглядало як жарт. Потім всесвітня змова, потім фейк від диванних знавців всього. Але 12 березня 2020 року українці дізналися, що таке локдаун, відчувши його на собі. Закриті дитсадки, школи, виші. Так почався перший день запровадження карантину в Україні. В парламенті запровадили штрафи за порушення карантину. Уряд скасовує міжнародне залізничне авіаавтобусне сполучення. Вдруге після Революції Гідності зупиняє свою роботу столична підземка. За рік ми пережили вже кілька різних карантинів. Повний. Адаптивний, карантин вихідного дня. Негативна динаміка захворюваності йшла паралельно з послабленнями обмежень. Про них ми вже розповідали в ефірі нашого телеканалу. Сьогодні ж хочемо пригадати, яким видався рік карантину для кожного з нас. Якими ми стали. Юліана Діткун далі. 2020 рік. Він уже історія, і він поділив нас на до та після. Це час, в якому, щоб врятувати людей, було достатньо просто залишитися вдома. Його називали найгіршим в історії. Високосний рік, який перетворився у 366 днів карантину.
останній рік хтось дізнався, що таке коронавірус, а хтось відчув його на власній шкірі. Ми починали десятки випусків новин із ковіду. 3 березня принесло в Україну недобру звістку. Перший випадок інфікування коронавірусом підтвердився. Всесвітня організація охорони здоров'я оголосила пандемію вірусу COVID-19. За межами Китаю зареєстровано вже більше випадків зараження і смертей від коронавірусу, ніж у середині азіатської країни. Напевно, це був найтяжчий рік за усю практику медиків, яким то аплодували. Цуралися. Медики перекрили залізнодорожне сполучення, тому що нас не впускають до службового електропоїзду. Рік карантину, під час якого українська економіка почала шкутельгати на обидві ноги. Це рік, коли усі чекали не Діда Мороза чи Святого Миколая, а початку вакцинації. Це рік, у якому ми дуже багато їли гречки. Бо ж спочатку панікували і згрібали її чи не всю з полиць магазинів. А ще ми були самі собі салоном краси. Зараз мені будуть робити красоту на дому, моя мама. Паліхмахер, найголовніший паліхмахер району. Боже, який красавчик. Хто тебе стриг? Мама. Уперше в сучасній історії близько 90% населення світу було повністю обмежене в подорожах. Ми обирали не між Туреччиною чи Мальдівами, а між країнами з червоної і зеленої зон. А ще ми побачили, якою прекрасною буває Україна. І хто знає, чи зрозуміли б ми це, якби не карантин. Час локдауну психолога закликали не змінювати свій звичний режим. І мало все це приблизно такий вигляд, бо ж насправді змінилося все. А тепер деяких першокурсників очі не бачили? Цих першокурсників ми практично не бачили. Лише момент подачі документів і вручення студентських квитків. А все решта за невеликими аватарками на екранах мого комп'ютера і перепискою у месенджерах. Оксана – викладачка в університеті. Як і всі, спочатку вона думала, що карантин – це щось тимчасове і швидкоплинне. І як всі, вже рік вона живе в нових реаліях і працює дистанційно. Весь цей час мріє повернутися до живого спілкування, заповнених студентами аудиторій і звичного освітнього процесу. Технічні проблеми, вони так само трапляються і у викладачів, і у студентів. І так само час від часу висне зображення, вимикається інтернет, в когось пропадає електрика, у когось не запускається якийсь файл. У дистанційного навчання є свої переваги, які можна було б перенести у традиційне. Утім, є й ряд недоліків. З'явилося більше можливостей для списування, а ще інколи виникає питання, хто ці люди? Бо ж побачити на екрані всіх нереально. І не тільки тому, що дехто вимикає веб-камеру. Оптимально, я б сказала, працювати з групою 5-6 осіб онлайн. Якщо ти всіх бачиш на екрані комп'ютера, є можливість більш-менше когось візуального контакту. Якщо в тебе група понад 30 осіб, ти не бачиш її ніяким чином. Так практично оця робота в порожнечу, або робота, так би мовити, на цю уявну аудиторію і дуже виснажує нас усіх, емоційно виснажує. У когось карантин переніс роботу на дім, а в когось повністю її забрав. Те, що зубожіння може стати реальністю, добре знає Лідія. Виживали як могли. Лідія з чоловіком торгували одягом на ринку. Відколи базари закрили, її велика сім'я на кілька місяців залишилася без жодної копійки на існування. Холодильник взагалі майже пустий. Дякуючи батьки, хоч овочі передали з села. Але треба було борщ зварити, то капусти навіть не було.
А ще за рік Лідія практично не бачилася з друзями, не була у гостях, повністю обмежила своє коло спілкування, бо здоров'я сім'ї понад усе. Якщо раніше там день народження, да, ми намагалися дитині якось відсвяткувати, щоб йому було задоволення, то зараз це, ну, в такому мінімальному, там прийшли хрещений, хрещена і все. На цьому якби день народження завершилося. Так само, я ж кажу, за цілий рік ми не були в родичів ні разу в Вінницькій області. Це дуже прикро. І до себе додому теж гостів не запрошуємо. Це розповідь про кількох людей і водночас про всіх, бо практично кожен з нас пройшов усі 5 етапів прийняття неминучого. Когда это все началось в Китае, мы же не думали, что это будет у нас. Мы смеялись такие, типа, ой, там ребята устроили карантин, у них прям капец. А в итоге все дошло к нам. Залишилась без роботи, роботу знайти не можу за спеціальністю. Я став менше їсти, менше бути в ресторанах, менше подорожувати. Не дуже гарно. Все з ног на голову перевернулось. Стало складніше жити. И каждый начал думать в основном только за себя. Раньше люди были более добродушны, открыты, то сейчас совсем все наоборот. У людей почалася тривога, всі почали, хто до Бога, хто до психолога, хто як, ну всі по-різному, ну, з цим владнали, і це, ну, чудово. От, просто цікаво те, що зараз, от коли минув вже рік, саме практично десь рік, нова хвиля починається, тому що рік пройшов, а нічого не зрозуміло, що буде далі. Все понимают, что это надо перетерпеть. И непривычно, и неприемно. Хочется бачить, дивиться, как люди усмехаются, а тут что? Дивися, все печальні. Люди почали цінувати свій час і близьких. Почали переоцінювати стосунки. Ми вже точно всі не будемо тим, яким ми були рік назад. Бо цей рік він достатньо чого багато зміг позмінювати, навіть щодо чи можу я піти в найближчу кав'ярню посидіти з друзями, чи не можу, чи соціальна дистанція між столиками і так далі. Це вже ніколи не буде так, як було раніше, але це не говорить, що буде гірше. Рік карантину показав, якими різними ми можемо бути. Лякатися кількох хворих і нехтувати правилами, коли їх тисячі. Нарікати на локдаун і при цьому бути вдячними, що нарешті з'явився час на себе та сім'ю. А ще бути щасливими, попри обмеження. Не так просто, але місія здійснена. Бо карантин став для багатьох холодним душем. Ми нарікали на надто холодну каву, надто середню зарплату. А потім зрозуміли – виявляється, так некомфортно мати перед собою весь світ і боятися в нього вийти. Упродовж минулого року я постійно мріяла, що сповіщу глядачам про завершення карантину. До прикладу, показово зніму маску і скажу: все, видихаємо і вдихаємо на повні груди. Час пливав, сьогодні рік і два дні, і я досі не можу сказати фразу «все закінчилось». І навіть не беруся прогнозувати, коли це зможу зробити, бо сьогодні констатувати можна лише одне. Хеппі бьозди, є карантин. Юліана Діткун і вся команда телеканалу «Київ». Але бачу, що Юліана таке бажання замовила. Друзі, колись відомий німецький поп-гурт «Сучасна розмова» заявляв, що телебачення може тебе кимось зробити, а може тебе і знищити. От якими Дітер і Томас нині були б далекими від народу, який про все дізнається з мережі, а не з телебачення. Обожнює мережевих героїв і може без кастингів і навчань зі сценічною мовою стати новим кумиром чергової соціальної мережі. Час незрозумілих експертів, порадників і точно знаючих, що робити, це вже ціла індустрія, яка продукує, впливає і заробляє. І якщо продукування в онлайні, то заробіток в офлайні. Прямий чи посередкований, політичний, чи може просто кудись візьмуть на роботу. Кожному кумиру, особливо в процесі його мережевого народження, потрібна підтримка. Хтось це називає сектою, хтось прихильниками, хтось фанами. Серед них, як не дивно, є і звичайні, щирі люди. Але будьте уважні, штучність іншої прихильності вражає. Хоча про що це я, особливо, коли треба, аби під кожним медійним пчихом зірки шоу-бізу, політика чи кандидата на чергове підвищення були сотні і тисячі лайків і прихильних коментарів. А де їх взяти? Як де? Купити. А де купити? На онлайн-фермі органічної любові за гроші. Дописи політиків, блогерів, лідерів думок рясніють строкатими коментарями.
Тут і палкі прихильники, і затяті противники. Виникають справжні словесні баталії серед користувачів соцмереж. Образи, лайка і ненависть ллються брудними потоками. Та не завжди їх пишуть справжні люди. Частину дописів лишають боти, тобто не справжні акаунти. Подекуди під дописами коментарів із фейкових акаунтів ледь не половина. Аналітична платформа Vox Ukraine у 2019 році провела дослідження. Найбільша частка коментарів ботів під дописами будь-якого змісту на сторінці Вадима Рабіновича – 45%, трохи менше 40% у Євгена Мураєва та Руслана Кошулинського. Найнижча активність ботів на сторінках Ірини Гращенко, Семена Семенченка та Віталія Кличка. Боти – це взагалі такий інструмент, який дуже полюбляють старі політики, які думають, що їм потрібно якнайбільше інструментів, щоб отримати якусь політичну владу. Переважна більшість політиків користується послугами так званих ботоферм. Саме політики і політичні партії – головні замовники інформаційних кампаній у соцмережах, кажуть експерти. Найактивніше це проявляється під час виборів. Це спосіб управління сознанням людей. На даний момент ми наблюдаємо, що це в першу чергу політики, а во вторую чергу крупні компанії. Підняти імідж або ж зарекомендувати і нав'язати свій товар. Це можна зробити через коментарі ботів. А от відгуки на сайтах часто взагалі пишуть лише фейкові акаунти. Користуються фабриками тролів, бо це працює. Ми, к сожалению, як общество, з кожним годом теряємо способність к аналізу. Здесь уже більш сложна задача. Нужно аналізувати, читати книги, смотреть різні источники, не потребляти дешевий і швидкий контент. Під дешевим швидким контентом я маю в виду, вот, допустим, телеграм-канали. 2-3 строчки или максимум одно предложение – это вся новость. Мы уже не заходим в эту новость и не читаем детально, что произошло. Нині фахівці кажуть, зустрічають чимало фейкових коментарів і дописів про забудови. Коли є ознаки незаконної забудови, замовник може попросити ботів якби розвернути там обурення громадськості, якось переконати людей в тому, що там ця забудова насправді не така вже і погана. Виявити фейкову сторінку можна, головне бути уважним. Боти, ви ніколи не побачите чекіни. Що таке чекін? Це коли людина прийшла в якусь, наприклад, кафешку, кав'ярню і поставила відміточку в соціальній мережі, що вона там була. Звичайно, ви такого не побачите у бота. У ботів дуже мало коментарів під фотографіями, тому що у бота немає справжніх друзів, які би йому писали, ой, який ти гарненький, ой, який там класний допис. Боти коментують пости дуже швидко. Відстань між двома найближчими їх постами буде приблизно 15 секунд. Тобто кожні 15 секунд ця людина або ця програма, це може бути як людина, так і програма, щось постить та коментить. Мінімум фото, дописів про своє життя немає, і на зображенні абстрактна картинка. Так виглядають типові боти. Втім, зараз з'явилися несправжні акаунти справжніх людей. А ти вже забрав 3000 гривень. Вот. И дальше ты заходишь, и там тебе предлагают продать свой Facebook аккаунт и еще какую-то чушь. То есть в основном сейчас используют этот инструмент либо политики, либо всевозможные аферы, мошеннические схемы. Аккаунт с реальными фотографиями, властными дописами, заповненной информацией – зараз популярный товар. Фактично можно продать свое життя, яке викладено у соцмережі. Після цього з проданої сторінки публікуватимуть коментарі, фото, все ще попросить замовник. Однак таких ботів небагато. Більшість – це безликі акаунти. Та й знімки завжди можна перевірити. Ці фотографії вони беруться або з якихось так званих стоків фотографій, або просто з інших соціальних мереж. І якщо ви погуглите, збережете цю фотографію і потім її пошукаєте, ви можете побачити, що насправді вона належить зовсім іншій людині. Євгенія Моторевська розповідає, з колегами готувала розслідування про ботоферми. Одному з журналістів вдалося влаштуватись на одну із них на роботу. Найчастіше ботів шукають під вакансіями SMM-менеджерів, фармерів соцмереж.
Насправді переважна більшість – це люди доволі молоді, це студенти, і кожен ранок їм присилали, ну не знаю, так, темники, тобто це перелік тез, які треба було коментувати, але просто видозмінювати кожен коментар, і ще так звані куратори, да, вони перевіряли на те, щоб це не було просто копіювання. Щодня працівники лишають близько сотні коментарів. Інколи приходять завдання вступати в дискусію з іншим ботом і зрештою доходити до висновку, про який просить замовник. Саме такі дерева з дописів найбільш ефективні. Ми проводили навіть такий експеримент, спеціально зібрали фокус-групу і показували їм дописи реальних людей і дописи ботів, тими, якими керував наш журналіст. І от 50 на 50. 50 людей розуміли, що це бот, 50 людей вважали, що це реальна людина. Значну частину коментарів під дописами лишають російські боти. Саме з Кремля організовують масштабні інформаційні підривні кампанії у соцмережах і ЗМІ. Так, нещодавно на Львівщині СБУ викрила фабрику тролів, якою керували з Москви. Вилучили комп'ютерну техніку та майже 900 ідентифікаторів сим-карток. Заблокували правоохоронці ботоферму у Києві. Вона керувала понад 18 тисячами акаунтів, які лишали дописи на замовлення кураторів із країни-агресора і деяких українських політсил. Фахівці виявили велику активність ботів у дописах про вакцинацію. І там теж є російський слід. Дуже багато активності в інтернеті. І активності в коментарях, в певних дописах, в певному реагуванні на відео, скажімо, там в Ютубі чи щось таке інше. От через цей приклад можна показати, як діє ця гібридна історія. Бо Росія зараз вкладається в дискредитацію усіх західних вакцин. Однак викрити ботоферму – робота непроста. Адже це може бути одна кімнатка в бізнес-центрі чи житлові будівлі. А працівники пишуть від імені ботів з дому. Тож завжди сподіватися на правоохоронців тут не можна. Варто аналізувати тексти і перевіряти їх авторів, аби не потрапити на гачок замовників ботоферм. Богдан Бур'яненко, Андрій Геля, Максим Остапець, телеканал Київ. Я розумію, що піднята проблематика для великої кількості глядачів, звичайно, телебачення класичного є далеко. І давайте ближче до людей, да, ближче до сьогоднішньої безпосередньо сусідської ситуації, бо хтось це називає сусідські війни. Так, друзі, таке воно є наше життя буремне і сьогодні. Сусідські війни, вони виливаються в тому числі, наприклад, в отруєння собаки. От уявіть собі конфлікт за територію приватного господарства і особиста неприязнь між сусідами, що тягнеться роками. Як стверджує одна сторона цього конфлікту, результатом стоїть погроза і смерть домашнього улюбленця. Просто через паркан один сусід перекидає отруєне м'ясо на території іншого сусіда, де бігає сусідський собака. А от що ж каже інша сторона конфлікту і чому на великій території домашнього господарства сусіди не змогли дійти примирення і згоди? І це не між державами, це всередині нашого буремного життя. Класичний приклад. І в цьому конфлікті, в цьому прикладі розбирався наш журналіст Андрій Нєшин. Рубрика «Київ на твоєму боці». Собаки по своїй природі енергійні та дуже допитливі. Часто вони ладні з'їсти все, що бачать на землі під носом. Та ці дослідження навколишнього світу можуть обернутися отруєнням. Отруїтися може не тільки безпритульна собака. Люди настільки жорстокі, що можуть завдати лиха і вашим домашнім улюбленцям. Оксана Кулагіна на власному подвір'ї прогулюється з двома чотирилапими улюбленцями. Це хлопчик Тор та дівчинка Фрея, порода тибетський мастив. Пані Оксана говорить, їм 14 місяців. Раніше в неї жив ще один собака тієї ж породи. Пса звали Грей. Здоровий і життєрадісний, важив 98 кілограм. Але в день, коли в родині Оксани було сімейне свято, Грея отруїли. Пару раз почала падати в обморок, от дуже сильно. Знаєте, стоїть і падає в обморок, і у неї починається піна із рта. Пена идет, мы не знаем, что делать. Поехали мы к врачу, который занимается эпилепсией. Врач говорит, ну да, признаки какой-то эпилепсии, конечно, есть, но при эпилепсии собака, говорит, себя ведет по-другому. И задает мне вопрос, скажите, а вас собаку кто-то отравить может? Пані Оксана та її чоловік провели справжнє розслідування і переконалися, що ніхто з їхнього оточення не міг отруїти собаку. А за півроку подружжя наважилося завести Тора та Фрею. І от нещодавно
Історія повторюється. Пані Оксана розповідає. Був снігопад, ми гуляли з малышами на поводки. І от тор сюди прям заліз в сніг і довго-довго стояв і нюхав щось. От він нюхав і винув такий заморожений кружочок. От. Он обучен сразу не кушать, он всегда осмысленно все делает. Он вышел сюда на дорожку и положил. И я взяла и смотрю, это мясо. Пані Оксана говорить, вона почала підозрювати, що її собак хочуть отруїти. Хоча подвір'я господині огороджено високим парканом, і дістатися через нього практично неможливо. Я предполагаю, що це можуть бути мої любимі сусіди, але як? Як? Літав все время дрон. Он вылетал с их территории, залетал обратно, заглядывал к нам в окна, но на это повлиять практически невозможно. Після того, як пані Оксана дістала отруєне м'ясо фактично з пащі тора, вона відвезла його до лабораторії, висновком якої було зазначено, що м'ясо містило в собі медичний препарат, який дуже небезпечний для собак. Тож господиня чотирилапих хоче притягнути винуватців до відповідальності і подати в суд. День я сиділа вообще паралізована. Я не могла работать, я не могла думати. Ко мне вернулись вот все, как умирал Грей, как он, ну вот все. И я задавала просто вопрос, как мы можем защитить вот этих животных? Как, если рядом предположительно живет человек, который каждый день может выйти и перебросить тебе через забор какую-то тефтельку, которая отравит твоего питомца? Наша знімальна група вирішила запитати версію сусідів, що ж відбувається навколо їх сусідського конфлікту. Охоронник сусідів відповів, що нічого про це і не чув. Ми хотіли поспілкуватися, як всім поспілкуватися? Яка це Оля? І ми не знаємо таких, ну, зв'язуйтесь. Хто конкретно там знає? А от господарі говорити з нами відмовилися. Вам кого? Доброго дня. Як можна поспілкуватися з господарями? Можете сказати свою позицію? А що там? Ветеринарний лікар Роман Рапецький говорить, препарат, яким отруїли собаку, дуже токсичний. Повністю всмоктується за годину. Тож, якщо подібна ситуація трапилася з вашою твариною, то діяти треба негайно. Симптоматика отруєння цією речовиною наступна. Перший дзвіночок – це слабкість. Другий дзвіночок – це слюновиділення. Третий звоночек – это рвота, и четвертый – это уже упущенное время, как говорится. Это начинаются судороги, и животное впадает в кому. Все залежить від дози і концентрації препарату. Часто після такого отруєння, навіть якщо хвостатого і вдалося врятувати, то наслідкові процеси будуть мати незворотну дію. Адже препарат вражає печінку, нирки, кишківник та центральну нервову систему. До приїзду спеціалізованої швидкої для тварин з приватної клініки, або поки ви самі завезете свого собаку до лікаря, треба зробити наступне. Носіть з собою маленьку аптечку, де хоча б повинна бути соль. Либо же раствор перекиси, разведенный один к одному с обычной водой. И знать на свое животное дозировку. То есть соль вы можете дать, например, там собачке 15-20 килограмм, если она что-то съела. А где-то чайную ложку, у нее начнется рвотный рефлекс. То бишь то, что попало ей в рот и в ЖКТ, она это сразу же выблюет, не успеет ничего впитаться в кишечнике. Юрист Олег Бодак говорить, за отруєння чотирилапого законом передбачено адміністративне покарання за статтею 89 КУпАП і кримінальне покарання за статтею 299 Кримінального кодексу України. Різниця полягає в тому, що відкриття кримінального провадження можливо після каліцтва або смерті хребетної тварини. Перше, ми діємо, що необхідно зробити, це необхідно викликати наряд поліції та скласти заяву про вчинення кримінального правопорушення. Особливо важливими діями в слідчо-оперативному процесі безпосередньо є доказ, допит вас як потерпілого, допит інших осіб як можливих свідків, доказ потім здійснення слідчого експерименту задля встановлення місця знаходження цього небезпечної речовини. І в разі наявності негативних таких ворожих стосунків з сусідами, зокрема, це є здійснення
обшуку в їхньому місці проживання задля встановлення наявності чи відсутності такого інструменту для злочину. Також юрист говорить, для суду треба зібрати всі довідки на собаку та паспорт, аби довести в суді факт, що тварина була здорова до отруєння. Також додати висновки судово-медичної експертизи про наявність знайденої отрути на подвір'ї. Хоча юристи погоджуються, ця конкретна справа буде важка. Але юристи кажуть, шанси є і треба боротися. Наша програма буде ретельно відслідковувати цю історію. Андрій Нєшин, Володимир Барков для рубрики «Київ на твоєму боці». Переходимо до харчів людських. Ще рік тому, коли мережу накрила хвиля інформації про те, що з державного резерву зникло зерно, ну, мовляв, миші на мільйон доларів поїли. Мало хто зміг прокласти причинно-наслідковий ланцюжок, який призвів до сьогоднішньої ситуації з цінами на продукти харчування. Зокрема, батьківщини – це лише один з елементів абсолютно меркантильного підходу тих, хто має доступ і ресурси до життя в країні хоча б на річну перспективу. І не треба бути великим економістом, аби не подивитися з подивом на діяльність в Україні великих економістів при владі, в яких сьогоднішня ціна зерна є більшою, аніж ціна борошна ще 2 місяці тому. Бо кон'юнктура у світі. А де наше зерно? У світі. А в Україні? А в Україні олігархи за рік сумарно заробили більше 8 мільярдів доларів. На чому? На світовій кон'юнктурі. Ну, в тому числі за невтручання уряду і на новій зерновій системі. Продукти в Україні стрімко дорожчають. Рекордсмени здорожчання є олія, цукор, яйця. В рецептурі чого використовуються курячі яйця, ви і без мене прекрасно знаєте. Але чи знаєте ви, що собівартість яєць на 60% складається з собівартості зерна? Інші продукти злетіли в ціні майже на 50%. І ціни на продукти, без яких не можуть обійтися українці, просто шокують. Бо ж статки населення зростають не такими швидкими темпами, як інфляція чи статки вітчизняних олігархів. Чи існують дієві механізми, аби зупинити зростання цін? І де межа здорового глузду влади? З'ясовувала Оксана Цибуля. Цінники на полицях магазинів б'ють усі рекорди. В одному із супермаркетів Києва яйця злетіли в ціні до 54 гривень за десяток. Найдешевші тут коштують 42 гривні. Дехто дивиться на вартість і йде геть. Чому така захмарна ціна? В Асоціації тваринників України пояснюють, 75% вартості яйця – це ціна на корми для птиці, а ті зросли щонайменше на 20%. Ми фіксували на кінець 2020 року і перший місяць 2021 стрімке здорожчання сировини для кормовиробництва. Таке як пшениця, кукурудза, це білкова сировина, соєві, шроти, макухи, соняшникові. Нинішня ціна протримається до Великодня. А що далі? Невже на свята за десяток яєць будемо платити ще дорожче? Продаватимуть по 60 чи, можливо, уже по 80 гривень? В Асоціації тваринників заспокоюють, ситуацію на ринку стабілізує жива конкуренція. Адже у травні почнуть нестися домашні кури. Починається збільшуватися пропозиція на ринку яєць не тільки від промислових виробників, так, а ще й від населення, від домогосподарств. Тобто ще цим самим вони збільшують пропозицію на ринку. У лідерах здорожчання і соняшникова олія. Її вартість підскочила майже на 50%. Найдорожча 850-грамова пляшка олії в одному із супермаркетів – майже 60 гривень. На зростання вартості вплинуло декілька факторів. Основний – суттєве здорожчання соняшника. Закупівельна ціна на нього виросла втричі, кажуть в асоціації «Укроліяпром». А для виробництва тони олії потрібно 2,5 тонни сировини. Ось і порахуйте. Ускладнює ситуацію стримування аграріями продажів соняшника в очікуванні підвищення ціни. Та ще й урожай через засуху в рази менший, каже один з українських виробників олії. Перший чинник – це енергоносії, які застосовуються при виробництві цієї продукції, плюс логістична складова. Другий дуже важливий чинник – це низький валовий збір у цьому сезоні. Порівняно з прошлим сезоном він на четвертину менший. Це майже 3,5-4 мільйона тонн.
А ви знали, що українська олія в Іспанії дешевша, і це враховуючи витрати на транспортування. Тому що податок на додану вартість в Україні на аграрну продукцію 20%. А у відповідності до директиви Євросоюзу, вся Європа встановлює податок на додану вартість на аграрну продукцію від 5 до 7%. Ну, якщо ми йдемо в Євросоюз, правда, якщо ми підписали угоду про асоціацію, людоньки, ну то зробіть громадянам України податок на додану вартість на кінцеву аграрну продукцію 5%. Та є й оптимістична новина для українців щодо вартості олії. Виробники кажуть, є надія, що ціна почне падати. Це є на сьогодні верхня межа. І зважаючи на те, що Аргентина вийшла на світовий ринок із новим урожаєм, в неї дуже гарний урожай в цьому році, то є сподівання і тенденція до того, що ціни будуть знижуватися. Вражають і цінники на цукор. Пам'ятаєте, що торік кілограм коштував 13 гривень, зараз більше 20. Передусім продукт здорожчав через збільшення витрат на виробництво та зберігання в належних умовах. Однак стримати ріст цін на цукор таки реально, каже економіст Олег Пензен. Коли Україна вступала в Світову організацію торгівлі, вона взяла на себе зобов'язання запускати на внутрішню територію України цукор-сирець із цукрової тростини. Просто зберіть цукровиків і скажіть, хлопці, ми зараз запускаємо тарифну квоту 250 тисяч тонн. Знижуйте ціни на цукор, бо ви отримаєте збитки. Додали у вартості й молочні продукти. Ціни на них зростатимуть і надалі, кажуть в Асоціації виробників молока. Впродовж наступних 3 місяців найбільш здорожчає масло – на 7 гривень, сир кисломолочний – на 2 гривні, молоко – на 45 копійок. І це за найоптимістичнішого сценарію. Перспектива старту ринку землі з 1 липня сповільнює інвестиції і відновлення молочної галузі після кризи, які вони переживали 2019-2020 року. Відтак і дефіцит молока сировини на ринку залишатиметься. Крім того, на фоні загальносвітового зростання цін на молочні продукти не зможуть залишитися осторонь і наші переробні підприємства. Невеликими темпами проте здорожчало м'ясо. Лише у березні цього року курятина додала в ціні 5%, телятина 4%, свинина 2%. Зернова група пшениця, ячмінь, кукуруза, соя та соняшник порівняно із попереднім роком виросла на 20-40%. Відповідно, збільшилася собівартість виробництва м'яса, а закупівельна ціна, реалізаційна ціна живої ваги, вона залишилася в межах 39-44 гривні, відповідно. І виробникам, скажімо так, не рентабельно було вирощувати. Нині закупівельна ціна свинини від 45 до 47 гривень за кілограм, а в супермаркеті його продають по 109 гривень. Перед травневими святами вартість зростає ще на 5-10%. Ціна може збільшитися у другому півріччі. Це пов'язано із травневими святами і із здорожчанням сировини на корма. Головний продукт на столі українців – хліб. Лише у січні цього року виріс в ціні на 5%, адже основні складові виробництва – борошно та сама олія. Комунальні платежі, заробітня платня теж пішли вгору. Хліб ще дорожчатиме, але поступово, прогнозує експерт. Ви підіть в магазин і подивіться, наскільки виросли торти. Вони виросли далеко за 50%. Тобто хлібопеки для того, щоб не піднімати ціну на хліб захмарно, тому що буде соціальний сплеск, вони перекидають частину вартості від хліба на ті самі торти. Ключову роль у здорожченні продуктів для українців відіграють ціни на світовому ринку. Ми є велика аграрна країна, яка повністю інтегрована в світові ринки. І всі ті процеси, що відбуваються на світових ринках, зростання цін на конкретні види продовольства, якісь там локальні дефіцити, вони повністю відображаються на внутрішньому ринку України. Чому? Тому що потужний експортер не буде продавати на внутрішній ринок продукцію дешевше, ніж він продає. Йому все одно де продавати. До
того ж, на зовнішньому ринку шалений попит на сільськогосподарську продукцію формує Китай. Він активно скуповує зернові, кукурудзу та олію, а це призводить до злету цін. То чого нам чекати далі і де межа здорожчання? Експерти зазначають, ціна ростиме доти, доки висока вартість не почне приносити збитки. Обов'язково буде рости ще овочі. Вони будуть рости достатньо серйозно до появи перших надходжень врожаю цього року з відкритого ґрунту. Тим часом в уряді заявили, ведуть діалог з виробниками, аби збільшити пропозиції на ринку. Наразі ми в діалозі з ключовими групами виробників та торгівельних мереж. Говоримо про збільшення пропозиції, що має збалансувати ціни. Однак це навряд чи вирішить проблему повністю. В епоху коронакризи, каже економіст Олег Пензен, держава повинна і має втручатися в урегулювання цін на соціальні продукти. На це є законні підстави у вигляді обмеження експорту та націнок у торговельних мережах. Але чи піде на це уряд? Оксана Цибуля, Дмитро Аліфанов, телеканал Київ. А от чи піде на це уряд? Питання риторичне, тому що насправді рецепт відомий, він викладений в цьому матеріалі. Але як тоді будуть багатіти наші багатії? Чи є все ж таки сподівання, що пріоритети уряду в економіці з голови стануть на ноги? Завжди хочеться вірити у краще, знаєте, у світле, навіть у справедливе, особливо цієї неділі. Тиждень масляної добігає кінця. Вже в цей понеділок, 15 березня, фактично завтра розпочнеться найголовніший і найсуворіший піст в цьому році. Великий піст, триватиме він 7 тижнів. І цього року завершиться 2 травня, якраз на Великдень. А взагалі піст – це про що? Що варто знати вірянам, які постують щороку, особливо ті, хто ситуативно з різних міркувань планує постувати в нашому спеціальному матеріалі спеціальне дослідження. Ковбаса, курятина і молочка. Вже від завтра попит на ці продукти має суттєво впасти. І з жодними економічними показниками це не пов'язано. Християн східного обряду починається Великий піст. Він є прообразом того посту, який звершив Ісус Христос перед своєю проповіддю. Тобто ми знаємо, що Господь 40 днів, відійшовши від оточення, перебував в постійній молитві та пості. Великий піст за церковним уставом, він є найсуворіший і найдовший. Це 40 днів суворого посту плюс страсна седмиця, яка є останньою 7-ю седмицею перед Пасхою. Ми не можемо всіх людей заставити поститися по строгості посту. Кожна людина повинна визначити так і поститься у мірі своєї можливості, щоб він приніс користь як і самій людині, так і її оточенню. Загалом в православному календарі є 4 пости – Великий, Петрів, Успенський та Різдвяний. Кожен з них має свої особливості і мова йде не лише про харчування. Та більшість українців про ці особливості ні сном, ні духом. Бо ж сприймають піст не як спосіб очищення душі, а як своєрідну дієту. Мені легко постити, бо я дуже мало їм тваринного походження їжі. Це, ну, як спосіб, ти все одно себе ужимаєш в якихось рамках, держиш. Тому це може бути способом, щоб потеряти весі. Ну, такі овочі, бачите, салатики взяли потрошки. Втрачаєте бабулю чи не втрачаєте? Ну, трохи, якби там кілограма 2-3, можливо, і все. Можна схуднути, і вам хочу сказати, на кілограм 10, і от їх всіх все соблюдати. Отже, для більшості з нас період посту – це спосіб розвантажити організм і схуднути. До речі, якщо ви загуглите «піст як спосіб схуднути», результати вас вразять, адже ви знайдете там сотні посилань і порад, як схуднути під час посту. А от вам поради і від нас. Вирішили постувати, гайда на консультацію з лікарем. Період питання растительної дієти, він, в принципі, довольно благотворно впливає на організм. Ну, тобто, фактично, це виходить такий определенний детокс. Організм очищається від токсинів. І, в общем-то, ну, як слідство, вже такий косвенний как бы, факт, це похудення, там, зниження об'ємів. Головний мінус таких затяжних растительних дієт в тому, що человек испытывает хронический дефицит белка животного происхождения. В нем находятся все аминокислоты, включая 9 незаменимых. Поэтому даже если вы поститесь,
Поститесь правильно. Рацион надо обогатить, соответственно, продуктами, которые содержат большое количество растительного белка. Пусть это будут крупы, например, различные виды бобовых, чечевица, фасоль, соя. Пусть это будут, наприклад, соєві сири, типу тофу. Ну і ще трошки розвінчення міфів. Якщо мета вашого посту скинути кілька кілограмів, ми вас розчаруємо. Відмова від їжі дійсно може допомогти схуднути. Але в більшості випадків після посту вага швидко повертається, а іноді збільшується. Люди вважають, що во время Великого Поста вони можуть збросити лишні кілограми. Но на самом деле може произойти обратное, потому что их рацион в этот период высокоуглеводистый. Очень много углеводов, мало белка. Поэтому в этот период нужно добавить больше физической активности. Поэтому не забываем ходить в тренажерные залы, фитнес-студии. Ваш рацион должен быть сбалансированным. То есть вы должны акцентировать внимание на продуктах с высоким содержанием растительного белка. Растительних жирів. До речі, те, що піст – це більше модний тренд, аніж духовне очищення, свідчить такий простий факт, як ресторанне меню. Більшість закладів на періоди посту додають до асортименту пісні страви, аби в такий спосіб привабити клієнтів. В піст люди, ну, і вдома і так не дуже люблять, знаєте, готувати, а заморочуватись такими стравами, ну, непростими, да, тобто як з звичайних продуктів, без молока, без яєць, без м'яса, без риби щось готувати, це не так просто. Тому приходять до нас в заклади, і тому, звичайно, ми готуємось, спеціальне меню готуємо майже в всіх наших закладах. Ось у нас, наприклад, є з копченим сиром тофу, да, такий салат, теж без будь-яких інгредієнтів, які в піст ми не їмо. Тут у нас три види грибів, і ми їх засмажуємо разом з вершками, але вершки – це з соєві. Наш улюблений карпатський бануш з овочами, але також зроблений на рослинних вершках. Пісні варенички з, да, з картоплею і грибами. Дуже смачно. Цікава статистика. Ми вже 10 років, ну, спостерігаємо. В перший тиждень половина цих гостей всі постують. Дайте нам пісне меню. Даємо, значить, до кінця першого тижня з цих половини залишається ще половина. Да? Тобто на кінець тижня ці повертаються знову, починаючи щось під'їдати. І під кінець вже посту залишається 10% від тих, хто на початку починали їсти пісне. Утім, як ми вже говорили, піст – це не про їжу, дієту чи схуднення. Піст – це про утримання від поганих думок, злості, шкідливих звичок. Постити – це значить вміти володіти собою, перемагати зло і свої недобрі вчинки та пристрасті. Через піст ми маємо змогу все ж таки повернутися до Бога. Коли ми постимо, то ми тим самим виявляємо любов до Нього. Тобто ми спокутуємо свою провину, оскільки як в нашому побутовому житті ми можемо допускатися різного непослуху в родині, в сім'ї, в оточенні. Та? І коли ми це виправляємо в житті своєму, то ми повертаємося обличчям до тих, кого скривдили. І подібно так стається і в стосунках між Богом. Коли людина постить, то вона фактично приближається до Бога. Не можна з нього перетворювати з посту, робити якусь кату. Це має бути все зроблено в радість, з користю для себе і своїх ближніх. Але погодьтеся, нам, людям, які живуть в такому шаленому темпі, які мають щодня долати безліч перепон, звільнити голову від поганих думок значно важче, аніж звільнити холодильник від м'ясних та молочних продуктів. Та психологи кажуть, якщо ви таки наважитеся хоча б спробувати позбутися негативних думок, результат вас вразить. В то время поста очень хорошо хотя бы на 20 минут каждый день медитировать. Медитации самые разные. Когда мы находим для себя образ, мысли радостные, ну, допустим, мы вспоминаем самый прекрасный момент жизни, и мы, сосредотачиваясь на нем, вспоминаем его. Это тоже своеобразная медитация. Хорошо, когда человек открывает глаза и первым делом думает, какой будет прекрасный день. Это уже начальная медитация. Высокочастотные мысли создают высокочастотные хорошие клетки, здоровые клетки. И радость сама по себе является целительной таблеткой от всех болезней.
когда мы останавливаем себя в злости, когда мы останавливаем себя в печали. Это как раз та самая победа, это тот самый пост, который, в принципе, нам необходим для очищения. Великий піст – дійсно важлива подія для вірян. І якщо ви все ж вирішили постувати, варто щонайменше порадитися із лікарем, аби бажання очиститися не нашкодило вашому здоров'ю. Севінж Салманли, Катерина Богданова, Валерій Водоп'янов, Максим Трясугін, телеканал «Київ». Але коли ми говоримо про духовне очищення, натомість, вона вимагає постійних консультацій з самим собою. Ви сам собі лікар. А це найважче – бути щирим перед собою, не створюючи в душі ботоферми для себе коханого, ставлячись до навколишнього світу, та як, на вашу думку, світ повинен ставитися до вас. Це вулиця з двостороннім рухом. Вулиця, яка називається «Життя». І в нашому варіанті не завжди життя дольче, інколи навпаки, але завжди краще знати, ніж здогадуватись. Саме тому ви впродовж тижня з «Київ Ньюзрумом», команда якого робить все, аби знання і розуміння ситуації сприяли максимально безпроблемному їх впливу на вас, на нас, на нашу громаду. Це був «Київ тижневик». Мене звуть Василь Климчук. І дякуючи вам за те, що ви нам довіряєте, щиро розраховую на зустріч з вами вже завтра, в понеділок, у вечірніх новинах на хвилях телеканалу «Київ». Дякую за увагу. Хай вам щастить. До побачення.